Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. 96-та доба героїчного спротиву нашого народу. Щодня ми боремося з російською навалою, наближаючи День перемоги над рашизмом. Про головне на цю годину – далі. Кордони Дніпропетровщини під захистом ЗСУ. Російських окупантів та техніки ворога на території немає, кажуть у штабі оборони області. Проте рашисти продовжують обстрілювати наші громади з далекобійної зброї та наносити ракетні удари. Вихідними у День міста вдарили по Кривому Рогу. Три ракети практично знищили одне з промислових підприємств. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Також орки безперервно гатять з градів та мінометів по прикордонних територіях Криворіжжя. Найчастіше під обстрілами Зеленодольськ, Апостолівська та Широківська громади. Ворог не лише руйнує там школи, церкви та житлові будинки, а й залишає чимало своїх подарунків – нерозірваних касет від забороненої зброї. Тож у цих громадах постійно працюють військові сапери та вибухотехніки ДСНС. Апостолівська, Зеленодольська, Широківська громада найбільше постраждали від цих касетних зарядів, які, нехтуючи всіма забороненими правами в світі, ці рашистські організми закидали нашу територію, що Зеленодольську, що Широківськими касетними зарядами. Більше 400 єдиниць вибухонебезпечних предметів тільки за той тиждень знешкоджено. Більше 400 єдиниць. Це на одній території Зеленодольської громади і Широківська, на двох. Ось Широківська і Зеленодольська громада. Не розірвані, це що знайшли, а сіпі їх ще не знайшли. Тож, якщо можна, шановні, дуже обережно. Вони мріяли своїми танками дійти до Європи. У самих не вийшло, але Україна допоможе. Знищена ЗСУ техніка окупантів, що зараз красується у Києві, незабаром побачать і країни ЄС. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Іспанці, португальці, французи зможуть на власні очі побачити і доторкнутися до руського міра. Нагадаємо, минулого тижня у центрі столиці відкрили експозицію трофейної техніки Росії. Просто небо, там стоять спалені збройними силами України танк, залишки бойової машини, бронеавтомобіля «Тигр» та машини радіоелектронної боротьби. Шмаття металобрухту на Михайлівській площі. Понад 3 мільйони усього за 5 днів. Стільки марок російський військовий корабель «Все» продала «Укрпошта». У компанії кажуть, розпродаж став рекордним. Понад мільйон марок вторгували онлайн. Загалом надійшло понад 250 тисяч замовлень. Решту реалізували у відділеннях поштового підприємства та головпоштамтах. Наразі перший етап продажу завершився. Другу частину тиражу російський військовий корабель «Все» планують реалізувати після 1 червня. Майже 1 300 000 доларів принесла Україні перемога на Євробаченні. Саме стільки український гурт «Калуш Оркестра» виручив на аукціоні за кришталевий мікрофон пісенного конкурсу та рожеву панаму, який він співав. Статуетку переможця викупила команда криптоспільноти «Whitebit». Вона внесла найбільший донат – 900 тисяч доларів. Нового власника ж рожевої панами обрали рандомно. Серед усіх донаторів – головна умова – пожертва від 200 гривень. Тепер легендарного капелюха носитиме чоловік із Чехії. Загалом цей лот зібрав 11 мільйонів гривень. Саме стільки задонатили учасники аукціону за рожеву панаму. Всі виручені кошти передали до благодійного фонду Сергія Притули. На них придбають комплекс новітніх безпілотників для української армії. ЗСУ допомагає практично весь світ. Литовський моделіст Томас Успскас створив композицію під назвою «Brothers in Arms». Вона ілюструє, як російські окупанти мародерять в Україні. Грабують українців і виносять з їхніх будинків все, що тільки можна. Побутову техніку, алкоголь, музичні інструменти і навіть сантехніку. Моделі загарбників мародерів Томас виставив на своїй сторінці у Фейсбук та анонсував аукціон. Стартова ціна фігурки – 2000 євро. Всі виручені за роботу кошти митець спрямує на допомогу українській армії. Дитячий фронт. Байрактари та прапори України виготовляють у Дніпрі в одному з центрів позашкілля. Днями тут для дітей провели зразу декілька науково-технічних майстер-класів. Долучилися як юні дніпряни, так і маленькі переселенці з Харкова, Маріуполя та Волновахи. Як проводили час винахідники-початківці – дивіться в наступному сюжеті. Весело та з користю. Так проводили дозвілля юні винахідники Дніпра. В одному з обласних центрів позашкілля для дітей провели кілька майстер-класів. Вони присвячені науково-технічній темі. Відтак маленькі дослідники могли не лише весело провести час, але й дізнатися багато
нового і цікавого. Гурток, який займається радіоелектронним конструюванням, там діти більше навчаються робити самостійно якісь вироби, плати паяти. У гуртку робототехніки діти використовують вже готові елементи, так звані модулі, для того, щоб створити якийсь роботизований пристрій. Ось у цій кімнаті над роботою зосереджені хлопчики. Одні сидять за комп'ютерними моніторами, інші старанно пораються з паяльником. Ще трохи із фанери, органічного скла та різнокольорових світлодіодів юні винахідники створять патріотичний сувенір. Я роблю флаг України. А мені не так сильно складно, якщо вміти клеїти, паяти, можна ще вміти. Ще в коді немножко розбиратися, так що, в принципі, не сильно складно. Кипить робота ще на одній локації. На ній хлопці створюють модель легендарного Байрактара. Основні інструменти – пінопласт та бамбук. Одна з найпростіших моделей, для створена для дітей. Вони можуть побудувати його десь приблизно за півгодини і потім насолоджуватися запусками. Конструкцію любого літального апарату можна приспособити для того, щоб його будували діти. Самі ж маленькі авіаконструктори своїми результатами задоволені. Я люблю конструювати та мені це подобається. Я не люблю якісь енергічні ігри та спортивні. А ось тут поєднуються орігамі та інформаційні технології. Спочатку хлопці та дівчата виготовляють квіти з паперу. З них вийдуть українські віночки. Далі у спеціальній програмі створять анімаційний відеоролик. Віночок оживе. Зараз я роблю барвіночок, а взагалі я роблю віночок, який округляє герб України. Тризубець. Зараз легко, а інколи буває важко. Дітки власними ручками щось роблять і потім за допомогою додатку, спеціального додатку Stop Motion, ми створюємо анімацію. У нас виходить такий сучасний напрямок і дитяча творчість. У майстер-класах беруть участь діти від 9 років і до випускників шкіл. До занять долучаються також і маленькі переселенці. Їх залюбки навчають новому та пропонують один із 5 майстер-класів. Загалом обласний центр позашкілля відвідують понад 1000 вихованців. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Синьо-жовтий вагончик рухається польськими вулицями. Патріотичний транспорт запустили у Вроцлаві. Він – символ польсько-української дружби та прояв підтримки воїнів, які воюють на фронті, захищаючи свою країну. Над дверима написи «Захисникам України 2022», «Ми з вами» та «Слава Україні». Вирази польською та українською мовами. Крім цього, на вікнах розміщені біло-червоні серця на фоні прапора України. Синьо-жовтий трамвай курсуватиме по всіх маршрутах. Вперше він виїхав на вулиці Вроцлава до 3-ї річниці обрання на посаду президента України Володимира Зеленського. Український пес-сапер Патрон став кінозіркою. Він отримав найпрестижнішу у світі кінопремію для чотирилапих. Нагороду пальмового собаки йому присудили в Каннах, тому про свій зірковий статус Хвостань дізнався дистанційно. Колеги Патрона, українські рятувальники, подякували світовій спільноті за визнання і попросили партнерів і надалі допомагати Україні зброєю. Чим більше зброї у нас, тим менше у нашого ворога часу заміновувати нашу територію. Сапери України вдячні за увагу до нашого талісмана-патрона. Не раді, що його відвага заряджає весь світ бути відважним також. Слава Україні! Рекордні 2 метри. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих виграла етап діамантової ліги в американському Юджині. 20-річна дніпрянка не залишила шансів конкурентам. Спортсменка з другої спроби подолала планку на висоті 2 метри. Окрім того, що Магучих здобула золоту медаль, її результат став найкращим у світі у поточному сезоні. Срібну нагороду виборола американка Вашті Канінгем, бронзову Надія Дубовицька із Казахстану. Ще 2 спортсменки з України посіли 4-те та 7-те місця. І інформація наостанок. Музей історії Дніпра повертається до довоєнного графіку роботи. З 1 червня він відчинить свої двері для всіх охочих і працюватиме із середи по неділю з 11 до 18. Продовжуємо наближати перемогу. Віримо в себе та наших військовослужбовців. Ми мужня країна, Україна!